загорілись, як сірники. В неділю в ірпінських гуртожитках спалахнула масштабна пожежа. Ось дивіться, почало загорілося з того сараю. На даний момент сараї згоріли повністю. Ось вони були дерев'яні, і вони впритул до гуртожитку ліспроекту. Значить, ось зараз, бачите, криша горить. Люди одразу викликали пожежників. Разом з ними, як могли, гасили вогонь. Всього постраждало 7 квартир. Деякі вдалося врятувати. А ось родина Анни Бандури залишилась без даху над головою. Їхнє житло згоріло вщент за лічені хвилини. В цьому причепі все, що вдалося врятувати. Ми намагаємося передивлятися речі, які хоч, не знаю, хоч трошки врятувалися. Дивимося, що є фотографії, звісно, альбом, він взагалі, його викинути, але є фотографії мої дитячі, які просто можна переклеїти в інший, просто їх немає ні на ніяких інших, там, ні на комп'ютері, ні на флешках, ні на чому, тому взагалі в шоці, що воно врятувалося. Це пам'ять моя. Аня жила тут з чоловіком і 3 дітьми. У квартирі щойно закінчили ремонт, який тривав 7 років. Коли їхня домівка спалахнула, родини не було вдома. Тепер тут просто згарище. Не залишилось ні меблів, ні техніки. У моєї дівчинки згоріла вся кімната. Не знаю. Все згоріло. В пожежі загинула навіть домашня тваринка. Моя донька, коли я сказала, що горить наш будинок, вона сказала, як мій хомячок. Я думала забігти його врятувати, але все-таки я побачила, що 3-й поверх горів, я туди не пішла. Я так зайшла, подивилась і просто пішла, бачила, що я не знаю, що тут рятувати. Що робити далі, жінка не знає. Відбудовувати квартиру навряд чи будуть. Її так і не вдалося приватизувати. Взагалі, якщо ні документів, нічого, то навіщо знову шукати останні кошти, вкладати в це, щоб знову його спалили? Місцеві підозрюють саме тому, що житло у гуртожитку було не приватизоване. Пожежа – не випадковість. Мов бути підпал в зв'язку з забудовою, тому що наш район в генеральному плані був під забудову весь. І цей такий кусочок дуже проблемний для забудовника через те, що дуже багато тут сімей проживає, багато квартир. І дуже багато треба було б компенсувати, роздаючи квартири. Пожежники можливість підпалу також не виключають. Але, кажуть, могли бути і інші причини займання. Зі слів очевидців, зі слів тих користувачів цих господарчих споруд, то ці будівлі тимчасові, вони не були під'єднані до систем електропостачання. Тому ми виключаємо фактор від короткого замикання. Поки на місці працюють спеціалісти. Спільно з поліцією проводять розслідування щодо встановлення причин пожежі. А сім'я Анни і досі оговтується від лиха. Зараз їх з чоловіком і дітьми прихистили родичі. Допомогти цій родині знайти нову домівку, а також матеріально підтримати інших погорільців може кожний. Благодійні внески можна відправити на реквізити, вказані на екрані.